В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 8 порушень правил рибальства зафіксували інспектори рибоохоронного патруля від початку року. Про це повідомляє начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, рибаки використовували заборонені знаряддя лову, серед них сітки з загальною довжиною 1200 метрів. Живу рибу випустили назад у водойми. Найбільше це було виявлено на Дністровському водосховищі. Також станом на 15 січня 2019 року інспекторами було зафіксовано 8 порушень правил рибальства, з них 2 – це грубі порушення правил рибальства. Це частина 4 статті 85 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка так і називається – грубе порушення правил рибальства. Тягне з собою накладання штрафу від 340 до 680 гривень, плюс збитки нараховуються за кожну окрему особину вилучену. Патрульні не змогли довести у суді, що колишній народний депутат та бізнесмен Іван Рудик керував автомобілем з ознаками алкогольного сп'яніння. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, на судовий розгляд справи патрульні поліцейські не давали всіх епізодів відеофіксації події та не пояснили причини зупинки водія. До питання судовому засіданні інспектори не змогли чітко пояснити суду передбачену законом підставу для зупинки транспортного засобу відносно правопорушника. При цьому один із допитаних інспекторів суду пояснив, що з водієм не спілкувався, запах алкоголю від нього не чув, будь-яких інших ознак не виявляв. Про ознаки алкогольного сп'яніння від водія дізнався зі слів колеги. Однак при цьому він чув, що чоловік заперечував, що вживав спиртні напої. Інший інспектор в судовому засіданні підтвердив, що водій дійсно заперечував, що вживав спиртні напої, про що сам сказав особисто в протоколі про адміністративне правопорушення. Однак працівники поліції при цьому не забезпечили його доставку в медичний заклад, що в такому випадку передбачено чинним законодавством. За словами Алли Плінської, під час розгляду справи допитали лікаря, який проводив огляд Івана Рудика. Крім того, в судовому засіданні було допитано лікаря Хмельницької обласної психіатричної лікарні, який підтвердив, що проводив огляд водія, який комісійно звернувся в лікарню, і показ алкотестера при цьому це дорівнював нулю, тобто водій був абсолютно тверезим. Алла Плінська додає, згідно з чинним законодавством, працівники поліції не можуть подавати апеляційну скаргу на постанову суду. Нагадаю, 26 жовтня патрульні поліцейські зупинили автомобіль, що рухався вулицею Кам'янецькою. Ним керував Іван Рудик. Причиною зупинки авто стали звернення громадян про те, що водій цього авто порушує правила дорожнього руху. На вулиці Вокзальній у Хмельницькому сьогодні сталася дорожньо-транспортна пригода, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Автомобіль «Фольксваген» з'їхав з проїжджої частини, зніс паркан приватної садиби та врізався у господарську будівлю. За словами прес-секретаря, люди в цій пригоді не травмувалися. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити цього року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, відповідно, і збільшиться інтервал руху. Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало в маршрутах. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, цьогоріч на пільговий проїзд у Хмельницькому передбачено 93 мільйона гривень. Каже, ця сума здатна підтримати нинішній стан перевезень. За словами чиновника, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею, яку запровадили січня минулого року. Для повної комплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв.
Півтори тисячі тонн піщано-соляної суміші використали дорожники краю протягом останньої доби. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, проти ночі 15 січня на автошляхах загального користування в області було задіяно 75 одиниць спеціальної техніки зі 180 наявної. За словами Наталії Колодій, дорожники продовжують розчищати автошляхи області. Протягом минулої доби, зокрема, було задіяно 75 механізмів на розчистку і обробку дорожнього покриття піщано-соляними сумішами. І працювало 184 робітники. Загалом дорожники працюють у черговому, постійно цілодобовому черговому режимі, чергують як механізми, так і люди на випадок ускладнення погодних умов для того, щоб оперативно зреагувати на погодні умови і виїхати на обробку чи розчистку. Протягом минулої доби вчора сніжило. Температура повітря коливалася через нуль, тому здійснювалася і розчистка доріг, і обробка покриття. Так от протягом минулої доби ми використали 1500 тонн піщано-соляної суміші. У найближчі дні на Хмельниччині очікують потепління. Мороз прогнозують лише на водохреще. Про це розповіла метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Цілюкова. За її словами, сьогодні вночі температура повітря в області становитиме 0,5, у Хмельницькому – 1,3 градуси морозу. 16 січня погода суттєво не зміниться. Продовж наступних трьох діб істотних опадів не чекаємо. Температура повітря зазнаватиме деяких коливань. Так, 17-18 січня відчутно потеплішає, в денні години навіть до невеликих плюсів. 19 січня стовпчики термометрів знову опустяться нижче 0 градусів. Переробляють ялинки на щепи і використовують як паливо на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, на міське сміттєзвалище ялинки звозить окрема вантажівка з усіх смітників обласного центру. Подробиці далі у сюжеті. Щодня на сміттєзвалище привозять в середньому по 5-6 вантажівок ялинок, які переробляють на щепи у спеціальній дробильній машині. Щепи збирають у контейнери ємністю 10 кубометрів, каже майстер полігону твердих побутових відходів Едуард Дашевський. За його словами, за день наповнюють два таких контейнери, іноді більше. За день, як вам сказати, скільки ялинок поступає з міста, що площадки зачищаються, всі ялинки звозяться сюди до дробильної машини і переробляються. В день можемо набити два контейнера, по мірі можливості, скільки ялинок поступає. Крім того, ми ще б'ємо гілля, ото, що ви бачите. Це все використовується на опалення. Працівники житлово-комунального господарства просять хмельничан не викидати ялинки у сміттєві баки та підземні контейнери для сміття, а залишати поруч на сміттєвих майданчиках. Раз в день або двічі, раз в два дні приїжджає машина бортова, яка їх підбирає, завозить на полігон сміттєвих відходів. Там стоїть у нас велика дробілка, ми її дробимо на тріску. Раз в тиждень ми, відповідно, набиваємо 13 кубів тієї тріски, відвозимо на комунальне підприємство «Чайка Лазня номер 1». І там використовується як паливо для твердопаливних котлів. Використання щепи для опалення лазні дозволяє заощадити на дровах. Частину сировини, отриманої від переробки ялинок та гілля, використовують для опалення приміщень на сміттєзвалищі, каже майстер Едуард Дашевський. Дробильна машина на сміттєзвалищі працює від електрики. Крім ялинок, я ж говорю, гілля ще. З города гілля, що звозять, дерева, от умоложують дерева. Все гілля, все сюди йде на полігон і все воно перероблюється. Круглий рік, да. Хіба що якась поломка є, то там туди обслуження машини, там то такі. А так то круглий рік постійно. Використовувати перероблені ялинки можна не лише для опалювання, каже голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги Наталія Міронова. Наприклад, тирсу можна використати для підживлення в парках. Навіть в зоокуточках, в зоопарках можна використовувати біомасу, певні частини цих ялинок. Тобто, насправді, можна дати друге життя такому відходу, по-перше, і, по-друге, не збільшувати кількість тих відходів, які і так накопичуються в дуже великих масштабах. Леся Боровець, Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
16 січня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його у соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до мистецького закладу безкоштовний, каже директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Ця акція дозволяє відвідувачам прийти до музею безкоштовно, що саме головне, сфотографуватися на фоні свого улюбленого експонату або поруч з ним, і потім викласти фотографію у соціальні мережі Facebook, Twitter або Instagram з тегом «Музей селфі», а також тегом музею, де було зроблено це фото. Окрім музею-студії фотомистецтва, у міжнародному флешмобі бере участь і Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримає подарунок. До нас можуть зайти будь-хто абсолютно з своєю технікою, своїм телефоном, безкоштовно. Єдина умова – треба сфотографуватись на фоні одного з наших творів, які експоновані в музеї, і це розмістити в мережі. Хештеги мають бути «Музеєм селфі» і «Хохм», безумовно, написано, «Хмельницький обласний художній музей». Ми будемо дарувати два квитки на нічну екскурсію. Вони в нас дуже популярні в нашому музеї. Ми робимо майже щомісяця такі екскурсії, коли можна вночі, ввечері пізньому потрапити в наш музей і побачити музей в світлі ліхтариків і, можливо, побачити навіть наші підвали музейні, те, що ми рідко показуємо. Культурно-мистецький проект з назвою «Під зорею Пінзеля» представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент академічного симфонічного оркестру Тарас Мартинник. За його словами, у проєкті покажуть життя європейського скульптора другої половини 18 століття Іоанна Георгія Пінзеля, творчість якого пов'язана із зодчеством у Львові та Бучачі. В обласній філармонії відбудеться спільний концерт львівського гурту «Рококо» та академічного симфонічного оркестру, експозиція творів сучасних художників та демонстрація документального фільму «Тайна Пінзеля від Бучача до Лувра». У вигляді розповіді, у вигляді відеопоказу будуть представлені його роботи Георгія Пінзеля. І автор цього проєкту Івона Лобан є ініціатор такої інформації, знайомства з таким нашим видатним українським скульптором, який на рівні знакових людей світового рівня він являється. І вона хоче таким чином привернути увагу, це таким гуртом «Рококо» спільний з симфонічним оркестром. Ну, буде розпочинатися розповіді про самого Георгія Пінзеля, і буде виставка проводитись, і буде показ костюмів, показ мод. Дві скелеласки Надішинського клубу «Вершина» дівчата 2004-2005 років народження Катерина Петько та Вікторія Нікітіна уперше в цьому році всеукраїнських змаганнях у Кам'янці-Подільському здобули золото і срібло. Про це повідомляє президент Хмельницької обласної федерації альпінізму та скелелазання Леся Гошовська. За її словами, Катерині Петько присвоїли звання кандидата у майстри спорту. Ця вихованка тренера Олександра Веремійчука та ще одна надішинська спортсменка Вікторія Нікітіна за підсумками цього та попередніх років увійшли до резерву збірної України. Наприкінці січня вони розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.